Вітаю, непереможний вітер в ефірі. І сьогодні маємо ексклюзивну можливість поспілкуватися з генерал-лейтенантом Збройних сил України Ігорем Валентиновичем Павловським. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що завітали. Трохи більше ще розкажу про вас. Ви в 2015-2019 роках працювали заступником міністра оборони України. Так. Також ви в 2014 році боронили Маріуполь. Розкажіть трохи про себе і про цей досвід. Ну, ви знаєте, досвід не тільки мій. Вся війна і все, що стосується сьогодні нашого сьогодення, то як наші Збройні Сили боронять нашу державу, то цей досвід практично, який був отриманий з 14-го по сьогоднішній день, тобто на протязі 8 останніх років. І ми бачимо на сьогодні, що наші воїни гідно захищають нашу державу, що вони наносять максимально, що можливо, втрати супротивнику, тримають і тримаються вірно. І ми на сьогоднішній день бачимо той героїзм, який відбувається не тільки серед військових, а ще й серед населення, серед цивільного населення, в органах влади, яка безпосередньо може організувати виконання тих завдань, які сьогодні виконують Збройні Сили України. Чи ми можемо говорити про те, що ми до цього підготувалися за ці всі 8 років? Ми для цього... Ну, перш за все, до цього був готовий український народ. По-друге, це те, що, да, безумовно, на протязі 8 років було зроблено дуже багато. Були переоснащені бригади, були дооззброєні військові бригади. Було випущено ряд ефективних зразків озброєння військової техніки, яка сьогодні застосовується і використовується в рамках високоточного коригованого озброєння. Це й ті самі Вільха, Вільха-М, Нептун, ракети «Корсар», «Стугна». І ми бачимо на сьогоднішній день от, по сводкам, які втрати несуть на, наш ворог з застосуванням цих засобів озброєння. Дякувати нашим партнерам, ми бачимо ефективність застосування їх озброєння, те, яке було передано нам, починаючи з 17-18-19 року. Це станції контрбатарейної боротьби, які сьогодні допомагають безпосередньо і впливають на виконання завдань артилерією. Це і боєприпаси, протитанкові боєприпаси, «Джевелін», протитанкові боєприпаси англійського виробництва, плюс ті засоби протиповітряної оборони, які приймають участь в безпосередньому прикритті військ. Це те, що нам поставила країни Балтії, Польща, решта країн, Сполучені Штати Америки. Дякуючи цій підтримці, безумовно, ми тримаємо той потенціал, коефіцієнт боєздатності і утримуємо ті спроможності, де ми можемо нормально боронити нашу державу. Тож, можемо говорити про те, що з 2014 року наша армія, от, наскільки голів вона виросла? Ну, безумовно, ви ж розумієте, що рейтинг армії – це от перше місце по довірі в суспільстві. 12-й день війни. Ви як військовий високого рангу. Як ви сьогодні можете оцінити ситуацію військову, яка в нас є в країні? Ну, сьогодні ви бачите, я думаю, що все-таки, от, дякуючи тим діям військ, які були сплановані, дякуючи управлінським здібностям, тим офіцерам, генералам, які сьогодні стоять у руля нашої армії і практично планують ті чи інші операції, ми бачимо, що на 14-15 день війни не відбувся план Російської Федерації, Путіна, Малоросії. Хоча він впевнено йде по тому напрямку. Ви прекрасно бачите, це Донбас, Маріуполь, це ведення бойових дій біля Харкова, це рейдові дії там на певну глибину по Сумщині і те, що стосується безпосередньо, це наша столиця України, Київ. Ну, ми бачимо, що не вдається, але все ж таки вони б'ють як от у відкриту рану, так, по цим больовим точкам. Чи можете ви зараз припустити, які, його, які от у російських загарбників будуть плани? Ну, от що вони все ж таки хочуть досягнути? Він буде дожимати по цим напрямкам. І ну, військові так не воюють. Воювати, знищувати мирне населення, розстрілювати сьогодні на площадях людей, ті, які керують на сьогоднішній день громадами, керують містом, допомагаючи мирному населенню, ну це не то, що військовий злочин, це взагалі поза межами людяності, я так рахую. Друге питання, він не відмовиться на сьогоднішній день від того, що він собі запланував.
В нього є на сьогоднішній день плани об'єднати там ще по плану Малоросія Придністров'я, ну і далі змусити безпосередньо Україну і військово-політичне керівництво до якихось перемовин на його умовах. Але ми бачимо на сьогодні, скільки, як згуртувався український народ, то і бачимо практично всі ті питання, які піднімаються нашим військово-політичним керівництвом в Києві. Ми розуміємо, що його задуми в рамках Малоросії змусити, вони просто є провальні. Як припинити, чи є, можливо, якісь шанси припинити цей терор по цивільним людям? Як змусити їх зупинитися? Зупинитися? Напевно, тільки лише нашою згуртованістю і силою. Ви сьогодні керуєте, займаєтесь територіальною обороною, так? І не тільки. І не тільки. Ну, в основному, так, от організацію територіальної оборони. Розкажіть, будь ласка, які от основні цілі і завдання саме територіальної оборони, на відміну від ЗСУ? І взаємодія їх з цивільним населенням. От люди, да, це найбільше, хто спілкується з територіальною обороною, це звичайні люди конкретного пункту. Чим люди заважають або чим сприяють і допомагають? От що людям не потрібно робити, а що треба? Ви знаєте, я не бачив тих питань, де б люди заважали на сьогодні. Безумовно, вони допомагають армії. Основні завдання територіальної оборони – це охорона, оборона важливих об'єктів, шляхів висування і утримання комунікацій на шляхах висування військ, евакуйованого населення. Ми бачимо на сьогоднішній день, що ці функції виконуються. А друге питання – ми знаходимося ще в стадії комплектування. В стадії комплектування – це тобто на сьогоднішній день територіальна оборона ще повинна набрати спроможності. Ми повинні ще прийняти там деякі документи практично і сформувати в повному обсязі рух опору. І питання територіальної оборони, якщо ви спостерігаєте по півдню, то практично, якщо ми візьмемо 2014 рік, то всі батальйони територіальної оборони приймали участь в бойових діях на Сході. Сьогодні, якщо є така потреба, і це перш за все рішення головнокомандувача, начальника Генерального штабу, перепідпорядкування територіальної оборони до складу військ для виконання тих завдань, які необхідні на фронті. Тобто ми вже проходили цей шлях, але на сьогоднішній день, помимо батальйонів, ми вже формуємо в областях бригади. Дякуючи, допомагає населення, дякуючи тому, що і по розумінню нам вдалося практично озброїти ці формування відповідності до штатної потреби. Вони прийшли до виконання завдань за призначенням, за тими завданнями, які я назвав от тільки що. І наступне питання – громадяни України дійсно і області тут, де я знаходжусь, допомагають виконанні цих завдань. Що стосується питань допомоги в харчуванні, що стосується питань в розміщенні, що стосується питань порозуміння виконання спільних функцій бригад територіальної оборони, Національної поліції, Служби безпеки України. Це дає просто нормальну змогу регламентувати і упорядкувати в цій ситуації з введенням положення воєнного стану життя цивільного населення, яке на сьогоднішній день також працює, поки є така змога, відповідно, тим самим і допомагає нашій державі. А от я знаю, що багатьох зараз відправляють, кажуть, або вже достатньо, або з інших причин ще не, ну, не беруть в територіальну оборону. От чому? І, знаєте, можливо, тому що багато людей, чи не вистачає зброї, чи чому? Законодавством передбачено ж не тільки територіальна оборона, передбачено ще рух опору, передбачено, ну, людей дуже багато. Занадто багато людей, які на сьогоднішній день хочуть служити в територіальній обороні і взяти зброю. Але є одне питання – служив, не служив, стан здоров'я і так далі, і так далі. Якщо навіть він відмовляє, то відмовляє тільки лише за тими показниками, ну, будемо говорити так, якості. Але всіх цих людей, безумовно, обліковують і нікому не відмовляють. Угу. Питання в тому, що людина, якщо не взяла зброю в руки сьогодні, вона їх візьме в руки зброю завтра. Це не означає, що він не потрібен, означає, так? Да, це не означає, що людина не потрібна, але питання, наприклад, на сьогоднішній день людини спроможної виконувати завдання в повному обсязі. І інше питання, перед такими людьми вибачаються,
записують їх, обліковують, і в подальшому ці люди можуть бути задіяні. Болюча тема – небо. Відкрите небо і 12-й день війни, і досі НАТО не приймає рішення закрити його, і приймають місцеві ради звернення до НАТО. Люди, звичайні, підписують звернення до НАТО, бо всі благають про те, щоб закрили небо, і цього не відбувається. Чи думаєте, що це можливо? І якщо ні, то яким чином нам захищатися самостійно, і чи можемо ми це зробити? Закрити небо – це значить припинити обстріли мирного населення наших міст. Перш за все, це одне з самих болючих питань. Ми і з тими питаннями, які на сьогоднішній день виходить влада перед країнами НАТО, перед європейськими партнерами, це закрити небо, щоб забезпечити нормальне життя і не допустити просто втрат населення, яке не тримає в руках зброю. Безумовно, це дуже питання складне, і безумовно, це питання, яке вирішує на сьогоднішній день керівництво держави. Якими методами, вся країна допомагає, якими методами, способами? Ну, тут, ви знаєте, вже от перевірка така. Ми хотіли бути з вами, ми бачимо вас, ми хочемо вашої допомоги. Спроможні вони це зробити? Значить, вони зроблять. Якщо залишать український народ, і ми говоримо знову ж таки про міста, де мешкають діти, жінки, люди похилого віку, які на сьогоднішній день більше всього і потерпають від цієї війни, то я повинен сказати, що, ну, напевно, наші партнери повинні мати здоровий глузд для того, щоб зробити цей крок вперед. Я не знаю, які є на сьогоднішній день у них побоювання і чого боятися, але вони можуть і спроможні це зробити. І, безумовно, дивлячись на місцях, в областях, в регіонах, в районах, там, де на сьогоднішній день тривають бойові дії, там, де наносяться ракетно-бомбові удари, безумовно, це потрібно зробити. Тому що більш за все в цьому потерпає громадське населення. Да. Якщо все ж таки цього не станеться. Ну, давайте подивимось. Ви знаєте, що черговий раунд перемовин, і давайте подивимось. Тобто ви все ж таки ще маєте надію, що це відбудеться? Я маю надію. Чому? Тому що я вважаю, що нас не повинні зрадити. Наскільки нам спростить, окрім цивільного населення, для військових, для захисту нашої країни, наскільки спростить нам війну? Ну, ви розумієте, битись з ворогом на полі бою – це не битись з ворогом, який закриває себе цивільним населенням. Це зовсім інше питання. Тобто нам дасться можливість не знущатися над нашими громадянами, а просто виходь в поле і бийся. Я озброєний, ти озброєний. Тобто це питання... За нормальними законами може, вести війну, десь воно війну, так да? просто от сказано, да? Але це питання вже те, що стосується, не ховайся за громадянами. Не ховайся за нашими жінками, дітьми. Виходь воювати, прийшов воювати, ну воюй. А навіщо знущаєшся над тими питаннями, де ти, я знаходжусь в полі, чекаю тебе, жду, а ти бомбиш наші місця, наших мирних жителів, нашу інфраструктуру. Зелені тобто, коридори. Це ще одне з болючих питань. Ми пам'ятаємо такі самі, от, а можна в це вірити? Ідея тяжка, ми розуміємо, що було, коли він нам дав зелений коридор в Іловайську. Угу. Ми пам'ятаємо ці всі зелені коридори. В це можливо вірити? Якщо є така домовленість, але все ж таки, в це можливо вірити? Іде гарантія, що він, давши зелений коридор, не буде витворяти те, що він робив тоді під Іловайськом? Я уявляю страх людей, які вимушені виїжджати зараз зеленими цими коридорами і просто розуміючи, що було тоді в 14-15. Ну, там трошки інша ситуація. Якщо це зелений коридор для цивільних людей, то дасть Бог, все буде добре. Ну, там були трошки інші питання. Там був але ж не вгамовуються. Але ж не вгамовуються. І ви бачите, що якщо йде обстріли мирних жителів, то про що можна говорити? Там, якщо міста так рівне, там районний центр і так далі обороняли, відійшли, то навіщо ти туди лізеш і навіщо ти розстрілюєш ті міста? До речі, люди залишалися до останнього, да, в цих містах, і вони вже опинилися в окупації. Ми ще на Кіровоградщині знаходимося в такій спокійній зоні.
Чи варто людям зараз, от жінкам з дітьми, виїжджати? Чи все ж таки чекати? От, чи є у вас якийсь прогноз з цього приводу стосовно нашого регіону? От я не можу відповісти на це питання просто. От я не можу, розуміючи, як військовий, те, що він видихається, я розумію. Я розумію, яка політична ситуація в нього в державі, економічна. І дякувати нашим партнерам, і дякувати нашим Збройним силам, що вони склали таку ситуацію. Але що в нього в голові далі, починаючи з 2014 року, я не розумію. Тобто це людина, з якою розумітися, напевно, неможливо. За 8 років не жодного рішення, тільки звинувачення України. За 8 років ні одного рішення, тільки знущання над людьми в окупованих територіях. Про що з ним можна говорити? Про що домовлятися? Про що? Ні одного рішення і ні одного слова правди за 8 років. І адекватного спочатку, взагалі. Спочатку війни, да, або якихось, напевно, адекватних дій. А, до речі, про рішення Путіна. Він ось нещодавно заявив, да, в присутності намальованих стюардес, начебто на зустрічі зі стюардесами, що мобілізація в Росії не буде об'являтися. Як ви оцінюєте ось цей момент? Чому таке рішення? Ви знаєте, тобто вони не будуть поповнювати свої війська так для війни з нами, будуть, чи як це? Вони будуть проводити, напевно, те, що ви бачили в засобах інформації останні, скриту мобілізацію. Скрита мобілізація, тобто це оголошена мобілізація по бажанню. Тобто контрактників набирати? Набирати контрактників, набирати бажаючих, набирати отак, як набирали армію Вагнера, набирати так, як набирали військових спеціалістів в Луганськ, в Донецьк, набирати за бажанням безпосередньо в армію, йому прийдеться, або він буде проводити цю скриту мобілізацію, тому що він в Україну закинув всі свої боєздатні частини. І виходячи, виходячи з того, які, дякуючи нашим Збройним силам, він несе втрати, він буде вимушений це робити. Що, підуть? Як ви вважаєте, яка от... Ви ж, можливо, я впевнена, що ви знаєте більше, чим ми, звичайне населення. Ви бачите, що говорять солдати, от, які на сьогоднішній день попадають в полон. Ті, які на сьогоднішній день там постраждали, і українська медицина надає їм допомогу, тому що ми відносимося і воюємо в рамках тих міжнародних правил, які визначені безпосередньо міжнародною спільнотою. Ми заблудились, ми заблукали, схоже на якусь завчену мантру. Мені здається, з цим підготовленим текстом і прийшли сюди. Але в мене виникає інше питання. А де заблудили ваші керівники? Коли вони вас посилали на навчання в Україну. А на сьогодні Росія бачить, де воюють їх сини і де воюють діти так тих матерів. Так звичайні військові Росії, ті, що ще не мобілізовані, бачать? Як я думаєте? Думаю, що частково. Він же йшов до переможної спецоперації. Переможна спецоперація на сьогоднішній день... я рахую з тими силами, які він зібрав, з тими питаннями, як він проводив етапи гібридної війни безпосередньо тут у нас в Україні, то вона на сьогоднішній день все рівно задихається, як би це не було. Руський мір не состоявся на сьогоднішній день і в Україні, тому що Україна не Росія, він ніколи не відбудеться. Не дивлячись навіть на ті території, які він сьогодні взяв частково під контроль, тому що нема такого місця в Україні, де б він повністю взяв територію під контроль. Або це рух опору, або це територіальна оборона, або це дії безпосередньо. Я вибачаюсь. Але у нас тривога. Безпосередньо в ході ведення бойових дій, нічого страшного. Ведення бойових дій, тобто практично він ніде не взяв територію під повний контроль. І рух опору, і наші військовослужбовці, військовослужбовці в залежності від того. Це, напевно, має вплинути на тих військових, так? Вони ж то розуміють, що відбувається тут насправді. Безумовно, безумовно. Це дуже втішає. Я вам так скажу. Трофейна техніка. Наші військові зараз багато отримали техніки. Що з нею відбувається? Куди вони
Трофейну... Чи можуть вони її далі використовувати? Безумовно. Це було в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му році. Завжди була у нас трофейна техніка. Наші військовослужбовці її використовували. Якщо вона виходила з ладу, її ремонтували і використовували проти того, хто її завіз на територію України. А ось ці величезні ракетні комплекси, да? Панцир, здається, вже 3 штуки. У нас ж такого не було знищені. В озброєнні. А. Вони цілі. Я знаю, що цілі. Вони будуть використовуватись, безумовно. Навчаться? Швидко? Я думаю, години 3 і будуть використовуватись. Тобто з цим проблем взагалі? Ну, ми ж українці. Ми українці, нам багато не треба, нам наше не зачіпає. А друге питання, безумовно, 3-4 доби ця техніка буде вже в нашому строю. Це також дуже втішає. Ну, завжди так робили. Які ваші прогнози, побажання, приємні слова, надихаючі слова для наших українців, для нашого регіону? Перш за все, це потрібно вистояти зараз, от перші ці дні, які, коли проходиться збройна агресія. Друге питання – зупинити, а третє питання – звільнити свою державу. І ви знаєте, так чи інакше, але все-таки ті питання, які на сьогоднішній день досягло керівництво нашої держави, наскільки нам допомагає на сьогодні європейська спільнота, наскільки на сьогодні нам допомагають Сполучені Штати Америки, Велика Британія, а напевно вже і в цілому весь цивілізований світ, то я думаю, що нам треба просто вистояти, от просто на сьогоднішній день вистояти. Не зламатися, не допустити ніякої паніки, не допустити правопорядку, займатися тою справою, якою ми займаємося. На сьогоднішній день відбувається формування тих же підрозділів, за які я вам говорив. Я думаю, ці підрозділи будуть скоро готові до виконання завдань в повному обсязі. Але при цьому, ну, як вам пояснити? Вистояти і перемогти. Як набратися терпіння, як нам, цивільному населенню, звичайному? Ну, життя не закінчується. Воно продовжується, не дивлячись ні на що. Ну і останнє питання. Багато побоювань стосовно його, Путіна, поведінки і ось ядерної кнопки. Наскільки ви це... Я думаю, не дійде до цього. Хто тут може припинити ось цей ланцюг, зупинити цей ланцюг? Здоровий глузд. Чий? Перш за все. У нього, зрозуміло, що немає. А... Здоровий глузд. Якщо навіть нема, він його повинен знайти. Хтось поряд, можливо? Не знаю. З його оточення? Не можу. Я в його оточенні ніколи не працював, не знаю. Ігор Валентинович, величезне дякую вам за розмову. Бажаємо вам перемоги і нам сподіваємось перемоги. Нам перемоги і сподіваємось на швидко, що ми вже швидко зустрічатимемо цей день. Богу дякувати, щоб бистріше. Дякую за увагу.